окупанти продовжують бити по нашим енергооб'єктам. Сьогодні вранці вдарили двома ракетами по Дніпру. Без електрики лишилися окремі райони Дніпра, Синельникова та Васильківки. Поки ремонтники екстрено ліквідовують наслідки прильотів, дніпряни готуються до тотальних відключень світла. Який план «Б» мають у випадку перебоїв з електрикою, розповідають наші народні експерти. Є купувати генератори та користуватися такими приладами. Оце як варіант. А вже закуповуєте чи лише там обираєте? Вже все закупили. Все готові до відключення світла. Так. Мобільні телефони, все, як би свічки вдома лежать. Хоч нічого. Ну, у мене є павербанк, і це, в принципі, все. Павербанк, і ми слідкуємо з чоловіком, щоб у нас були постійно заряджені всі прилади, гаджети, але в іншому, насправді, ніяких планів нема. Ну, вже ми як потихонечку так готуємося, в тому плані павербанка я тримаю пасена на зарядки. Ну, чесно говоря, економимо, на самом деле. Домашніх ганяємо, щоб вони відключали світ. По необхідності, щоб це менше було. Ми всі зараз знаходимось в одному плані, я так би сказав. Ну, вимкнути світло, ну що? А чи готуєтесь якось до цього? Ну, мінімально є. Пауербанк там таке. Ліхтарики, повербанки, свічки, поки що все. Мене більше хвилює, як опалення буде здійснюватися. Тому що для опалення квартир плану Б в мене нема. Якщо це частний будинок, так, генератор можна поставити. Якщо це квартира, який генератор ти поставиш? Ніякого. Не знаю, може теплих речей побільше закупити. Свічами треба обзаводитися. І так кожному. І ми будемо на висоті. Я купила фітіль, у мене є воск, іменно не парафін, а воск. І я роблю сама свічки для себе, чисто не на продажу, а просто для атмосфери. Настільки вірю в нашу інфраструктуру і в нашу країну, що я вірю, що план Б мені не знадобиться. Будемо сидіти при свічках. Я не думаю, що це буде якась масштабна проблема. Треба входити в наше положення і підтримувати один одного. Тому я не думаю, будемо якось триматися. Це ж для нашої країни, для нашої перемоги. План Б, ну, свічки, пауербенки, темряві, ну що, кохайтеся.